барабану все. Зелену знімає, вона щось подозріває. Ото все. Скажіть, чи ви чули сьогодні в Луцьку був сигнал сирени? Я ніде не чула сигнал сирени. Ви чули, так? Так. А коли це приблизно було? Це було десь одну годину назад на водоканалі. А скажіть, чи знаєте, як поводитися, якщо такий сигнал лунає? Зразу збиратися і в бомбосховище. А де бомбосховище, може, ще знаєте, наші не ближче? Ну, як в якій організації, де визначене місце, повинно бути обладнана всіма засобами. Противо, гази, туалет, під, очисник, все інше. Мене вже ви не перші питаєте, я не чую. А можливо, знаєте, як поводитись, коли такий сигнал лунає? Шукати бомбосховище. А де найближче бомбосховище біля вашого будинку? Нема. Теж?